доброго дня. Останні три місяці я знаходився в Польщі, де працював на пекарні. Три місяці – це доволі тривалий термін. Там я познайомився з великою кількістю нових людей, а сьогодні я хочу познайомити вас зі своїми колегами, з якими я пропрацював ось цей період. Поїхали! Я тривалий час не міг визначитися, з кого починати дане відео. А потім подумав, а чому я якось мудрую? Починати треба спочатку. Тому знайомтесь, це Чарік. Тут, на пекарні, процес виготовлення хліба починається саме з цього хлопця. Тому що він тістовий, він замішує тісто. З тіста починається процес виготовлення хліба. Нема тіста, нема хліба. Чарика я ще називаю Альфа, тому що він тут перший, з нього все починається. Взагалі, Чарик хороша людина, з ним було приємно працювати, він був мій бригадир і ще поки що залишається. По життю він класний парень, займається для себе бодібілдингом, фізично сильний. Ви бачите, як він по тістовні біжить з мішками муки. Це щось чимось. Чарику респект. Себастьян працює у столу, тобто з тіста робить хліб, який я потім випікав, а потім на іншому цеху ще й різав. Хороший позитивний чоловік, у мене про нього складається думка, що він врівноважений, розумний мен. Ще один колега, Маріуш, з ним плече о плече я пропрацював 2 з лишнім місяці. Він пекар був, а я був помічник пекаря. Багато що я навчився тут, завдячую йому. Діма з України, третій українець, який працює зі мною тут на пекарні. Діма зараз працює у столу, біля столу, робить тісто, хліб, працював біля печі, куди його крива доля виведе на пекарні, не знаю. Хороший хлопець, позитивний. Діма, 2 слова. Хочу передати привіт до України. Мамі, тату, жоні, тьощі, дяді, дочки, кому ще, і всім, хто мене знає. Ще один колега, ще один з України, звуть Саша, з Закарпаття. Саша працює другий тиждень, так? Другий тиждень на пекарні, але враховуючи те, що в його досвід за плечима і немалий, думаю, все в нього тут вийде. Ярик, відділ краярня, де ріжуть і упаковують хліб. Молодий хлопець, симпатичний, розумний, приємно було з ним працювати. Оку! Так, ще один мій колега. Коли ми з ним знайомилися, він представився як Едік. Ку-ку! Три тижні я його назвав Едік. Через 3 тижні я взнав, що на справжнє його ім'я Каджо. Каджо. Телевізор застрашував, приїхав, а Маріуш? Павло, або Павел, з яким я проробив більше 2 місяців біля печей. Він пекар, я помічник пекаря. Павел працює за одним дуже важливим принципом, за одним важливим кредо. Менше слів, більше діла. Еміль працює на мийці. Цей хлопець робить все можливе, щоб на цій пекарні все було чисто. Хонората і Агнешка. Дуже позитивні дівчата. Я дуже був задоволений, що з ними тут працював на пекарні. Міхал, перший працівник компанії, з яким я тут познайомився, точніше він сам до мене підійшов, протягнув руку, представився, хороший хлопець Міхал. Гоша, відділ експедиції, від природи має вражаючу комунікабельність, тому знайти з нею спільну мову мені було дуже легко, навіть тоді, коли в мене з польською мовою було абсолютно дуже важко. Дражина, або як ми її ще називаємо, Дражка. Власниця найзвінкішого голосу на пекарні. А ще при Дражці не варто говорити слова, увага, миша. Здоровенькі були, хлопаки. Я з тим з Білорусі працюю кіновцем. Одним словом, я переведу, хто не зрозумів. Це Саша, або як його тут називають поляки, Олег. Так, Олег. Олег. Він працює на пекарні водієм.
Був період, коли я тут залишався один. Один україномовний хлопець на всю пекарню поляків. І мені було так приємно під кінець робочого дня, десь там година перша, начало друга, зустріти людину, яка мене розуміє, яку розумію я. Він в мене був така отдушина серед чужинців побачити свою людину знайому. Саша, тобі велике мерсі. Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Як в тому фільмі «Бой йдуть одні старики», як говорив тот з України, який був? Будь ласка. Будь ласка. Ну, будь ласка.